Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і цікавими навчальними закладами, і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете у програмі «День відкритих дверей». І я її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Березнівського західноукраїнського коледжу «Полісся». Сьогодні у Західноукраїнському коледжі «Полісся» традиційне свято. Коледж відкриває свої двері перед майбутніми студентами. Для абітурієнтів було представлено професії, яким навчають у коледжі. Спеціальність початкова освіта є особливою, адже перший вчитель не лише навчає, він є взірцем для наслідування. Спогад про першого вчителя назавжди залишається у душі кожної людини. Діти – це як квіти. Їх ростуть, їх пестять, їм дають знання, їх виховують. Отак, як виховуєш, як навчиш, як себе вести, як читати, писати, малювати, співати, як любити людей, природу, свою Україну, отож так і далі вони підуть, тому що це фундамент знань, умінь і навиків, які одержують діти у початковій школі. Юрист – це одна з найбільш поширених, необхідних і високооплачуваних професій у цивілізованому суспільстві. Саме у коледжі «Полісся» студентів навчають спеціальності правознавство. Сфера діяльності фахівця з правознавства пов'язана зі здійсненням юридично значущих дій, аналітичною та практичною роботою у сфері застосування національного та народного права. Спеціальність правознавства у нас в коледжі існує з самого початку. Дуже така спеціальність, яка користується попитом і в минулому, і зараз, і я сподіваюся, буде користуватися і в майбутньому. Студенти до нас вступають після 9 класу, після 11 класу. Навчаються в нас 4 роки, відповідно, і 3 роки. Як правило, це діти, які прагнуть досягти якихось висот в житті, спеціальність юристику вони отримують, відкриває перед ними дуже широкі шляхи в майбутньому. По-перше, вони можуть працювати і в бюджетній, і в комерційній сфері. По-друге, вони можуть працювати в різних закладах, і на підприємствах, і в організаціях, і в приватних підприємців. І, як правило, ми всі знаємо, що сьогодні ми дуже часто з юридичними питаннями стикаємося в житті. Однією з найважливіших передумов гармонійності, повноцінного життя, самореалізації особистості є її здоров'я. Здобуваючи спеціальність фізичне виховання, студенти збагачують здоров'ям себе та своїх майбутніх учнів, а також виростають чемпіонами. Випускники коледжу досягли справжніх вершин, а все завдяки плідному навчанню. Здобув знання в тренерській роботі, як правильно спілкуватися з дітьми, як правильно тренувати їх. Зараз на даний момент працюю тренером на колесі. Тренірую меншу групу, по важкій атлетиці, на змагання їздять. Навіть є призери чемпіонатів України, чемпіони області, багато вже є маленькі. Викладачі переконують, фізична культура є частиною загальної культури суспільства і спрямована на укріплення і підвищення рівня здоров'я людей та всебічний розвиток. У нашому коледжі студенти мають можливість себе всебічно розвивати, досягати спортивних вишин. До їх послуг сильна матеріально-технічна база, є чудовий спортивний зал з ігровими видами спорту. Студенти наші грають в волейбол, баскетбол, а міні-футбольне поле з синтетичним покриттям. Також студенти мають можливість займатися легкою атлетикою на стадіоні «Колос», бігові доріжки з синтетичним покриттям. Стадіон «Колос» займає перше місце в Україні серед районів України. Гімнастика з елементами навчання проводиться на гімнастичному городку з тренажерами. Студенти наші мають можливість пари проводити плав в басейні. Це дуже чудово взагалі для нашого району. Коледж оснащений потрібною матеріальною базою, має професійний викладацький склад та забезпечує студентів потрібними знаннями. А це і приваблює абітурієнтів при виборі навчального закладу.
Головне, щоб подобалося, щоб була дозвілля, щоб подобалися викладачі, щоб сталося з повагою, щоб професія приносила задоволення, щоб можна було ти роботу, щоб приносити людям користь, щоб в житті було все добре. Я мрію стати вчителем, тому що я дуже люблю дітей, я хочу про них їм дати освіту, тому що я отримую в школі, в коледжі. Для мене важливий навчальний процес, дозвілля, там, де приводять викладачі, які дуже гарно розказують. Крім того, в коледжі студентів також забезпечують активним та цікавим дозвіллям. Від різноманітних спортивних секцій до творчих гуртків. Перш за все, я є творча особистість, і свій творчий потенціал я вирішила реалізувати в професії вчителя початкових класів. Я вважаю, що вчитель – це не просто людина, яка вчить дітей, а перш за все, це є творча особистість, яка постійно в пошуку. Художник, малюючи свої картини, використовує безліч кольорів, відтінків і створює свій шедевр. Так я планую особистості своїх учнів за допомогою різних прийомів і методів створити їх яскравий образ, творчу особистість. Розкажіть, будь ласка, про історію навчального закладу, а також про матеріально-технічну базу та про викладацький склад. Заклад розпочав свою роботу у 2000 році. Рішенням обласної адміністрації, рішенням районної адміністрації було започатковано Західноукраїнський коледж Полісся. Сьогодні ми можемо сказати, підбиваючи підсумки своєї 15-річної діяльності, сказати, що в коледжі на даний момент є всі необхідні матеріально-технічна база, забезпечена 2250 квадратних метрів матеріальної бази. На минулому році ми відкрили спортивну залу, і сьогодні в ліцеї є всі необхідні технічні засоби навчання. На даний час в коледжі працює 26 викладачів, з яких 70% мають вищу освіту і мають захистилися. Один наш викладач захистився, і в даному разі ще один викладач пише кандидатську роботу. Скажіть, будь ласка, чим ваш навчальний заклад відрізняється від інших? Ми намагаємося, щоб студенти в нашому закладі любили себе почувати вільно і прекрасно. Сьогодні можна сказати, що кожен педагог нашого закладу є старшим наставником для нашого студента. У нас не так багато студентів, але ми їх дуже любимо, дуже цінуємо. І, мабуть, найкраще те, що у нас є сьогодні, це наш якраз потенціал в напрямку фізичного виховання. Коледж, сьогодні ми гордимося своїми студентами, які стали майстрами спорту міжнародного класу. Ми гордимося студентами, які стали майстрами спорту. Ми гордимося студентами, які сьогодні прославляють нашу Україну за рубежом, далеким і близьким за рубежом. Таким чином у нас створилась ціла династія спортивних майстрів спорту. А тепер, будь ласка, кілька слів про актуальність професій. Навчаються студенти на трьох спеціальностей. Це початкове навчання, спеціальність, це вчитель фізичного виховання і це юрист, правове відділення. І, як ви знаєте, надзвичайно важливо сьогодні, щоб молоде покоління, яке підростає в школах, а воно вже народилося при нашій Україні, незалежній Україні, могло отримати міцні знання. Якраз актуальність полягає в тому, що ми намагаємося на відділенні педагогічних відділеннях, намагаємося дати нашим студентам високоякісні знання. І не тільки знання, а практичну підготовку. Сьогодні ми маємо співпрацю з 10 школами району, не тільки нашого району, а й районів інших, де наші студенти проходять практику під контролем наших викладачів, а також дирекції шкіл, де вони їдуть на практику. У наступних програмах ми ближче познайомимося з кожною спеціальністю, яку здобувають у Західноукраїнському коледжі Полісся.